Сьогодні топ-новиною дня фактично стало надання Михайла Саакашвілі, чи повернення, так, Михайла Саакашвілі українського громадянства. Ви жили в Одесі, коли він очолював Одеську облдержадміністрацію. Він сказав, що завтра він повернеться з Варшави до Києва. Так, це чудова новина. Як ви ставитеся до Михайла Саакашвілі? Давайте звузимо запитання до його діяльності в Одеській облдержадміністрації. Я вважаю, що він зробив не в повному обсязі все, що міг зробити, але я розумію, що об'єктивно, мабуть, були певні причини, які йому перешкоджали реалізовувати всі його плани за час обіймання посади голови Одеської обладміністрації. Потім ці об'єктивні причини його позбавили громадянства. І я радий, що йому повернули українське громадянство, тому що я зараз говорю виключно з правової позиції. Коли у Саакашвілі забирали громадянство, це було, по суті, іміджевою руйнацією самого інституту громадянства України. Тобто, громадянство, це, знаєте, це не от стакан з водою, що можна дати, можна забрати. І якщо йому дали українське громадянство, позбавляти його можна було тільки за виключних обставин, якби там були дійсно надзвичайно грубі порушення. Очевидно, що це була просто політична розправа. Петро Олексійович вирішив позбавитись від свого політичного опонента. Тому я вважаю, що повернення Саакашвілі українського громадянства – це відновлення правової в даному випадку справедливості. Якщо дивитись на Саакашвілі як на політика, його повернення в Україну, я думаю, що внесе певні корективи в політичну ситуацію всередині країни і збадьорить український політикум. Це однозначно і 100%. А які саме? Арсена Борисовича Авакова насамперед. Вони ж вороги з Михайлом Саакашвілі. І дуже цікаво буде побачити, чи стане Саакашвілі на підтримку команди діючого президента, чи він підтримує якусь іншу політичну силу, тому що в нас же ж напередодні парламентські вибори. І повернення, до речі, громадянства Саакашвілі дозволятиме йому також балотуватись до парламенту.